Прогноз погоди на вівторок, 3 січня. Схід сонця – 7 година 35 хвилин. Захід – 16 година 18 хвилин. Місяць у рибах – 6 місячна доба. За астрономічним календарем, 3 січня Земля знаходиться в перигелії, тобто вона розташовується на найменшій відстані від сонця. Наші пращури помітили, який день 3 січня, таким буде і вересень. Червоне сонце на сході віщує за метіль. Якщо цього дня багато снігу, то можна очікувати хороший урожай хліба. А якщо сніг не вкриває землю, то врожай у цьому році буде бідним. Стихійних явищ на території області цього дня не спостерігалось. Найнижчий показник температури – мінус 21,3 – в Миколаєві був зафіксований у 1947 році, а найвищий – плюс 11,2 – у 1953. А ось якою буде погода 3 січня – дізнаємося далі. За повідомленням Українського гідрометеоцентру, 3 січня 2017 року у Миколаєві та області буде ясний день. Лише іноді на небі з'являтимуться хмаринки. Опадів не очікується. На дорогах – ожеледиться. Вітер західний – від 2 до 4 метрів за секунду. Атмосферний тиск суттєво не зміниться. Станом на 2 годину дня в місті сягне позначки 760 мм ртутного стовпчика. Вологість повітря залишатиметься високою – 60%. В Миколаєві нічна температура – мінус 5 градусів, а в день – плюс 2 градуси. На території області – в Первомайську, Вознесенську, Южноукраїнську, Очакові, Баштанці, Снігурівці вночі прогнозується від 0 до 7 градусів морозу, а в день температурний стовпчик зупиниться на позначках – від 2 до 3 градусів вище 0. Це був прогноз погоди.